Від телевізорів, холодильників та посуду до автівок і квартир можна придбати на сайті арештованого майна. Вже півроку діє система купівлі конфіскату не вживу, як раніше, а через інтернет. Торги проводять на спеціальному веб-сайті торги.мінюст.gov.ua. Організатор продажу – державне підприємство Міністерства юстиції. Кажуть, це зручно, оскільки можна придбати майно з будь-якого куточка України. Наразі в системі оприлюднено 49 тисяч лотів на загальну суму близько 5,5 мільярдів гривень. Станом на січень у системі електронних торгів арештованим майном проведено 38,5 тисяч аукціонів. Якщо за місяць торгів лот не придбали, його оцінюють та продають на 25% дешевше. Нещодавно спростили процедуру купівлі майна, вартість якого складає менше 1700 гривень. Відтепер, аби здійснити покупку, достатньо лише вказати електронну скриньку, паспортні дані та ідентифікаційний код. В розрізі по нашій області, то починаючи з моменту запровадження системи електронних торгів, це з вересня 2014 року, і внесено 1300 лотів на суму 73 мільйони 50 гривень. І на сьогоднішній день реалізовано майна на суму 7 мільйонів 435 тисяч гривень. Юрій Коваль каже, в порівнянні з попередньою системою реалізації арештованого майна, електронні торги дали значно кращі результати. Речей вдалося продати більше та за вигіднішу ціну. Нагадуємо, купити конфіскат можна на сайті торги.мінюст.gov.ua.